Вибоїни, глибокі ями і вже майже не залишилося асфальту. Такою є дорога у селищі Вишково. Ну, то страшна дорога. То просто неможливо. Годину-півтора треба доїжджати, а потім назад це вертати. Щоб не погубити колеса в цих ямах, що є сил, водії намагаються маневрувати. Та виходить це далеко не завжди. Їхати на поле має краще дороги, як тут. Я не знаю, я 16 років за рулем на фуру працюю. І страшно, це не знаю, слова не маю. Без коментарів. Це дорога, це ужас. Розбитий шлях тягнеться аж до села Яблунівка, а це більше 9 кілометрів. Олександр, житель села Яблунівка, розповідає, їздить тут щодня і чи не щотижня доводиться ремонтувати машину. Колеса взагалі потрібно 2-3 рази на рік міняти, щоб тобто, розбиваються дуже сильно. Могли б щось якісь міри з цим приймати. Скаржиться на дорогу і велосипедисти. Дуже важко. А вечором особливо. Місцеві жителі неодноразово просили відремонтувати дороги, виходили і на акції протесту. Намагалися і самотужки засипати ями. Та рятує це ненадовго. У селищній раді розводять руками, бо ж дорога на балансі місцевої служби автомобільних доріг області. Взагалі є перспектива, що ця дорога буде переведена із підпорядкування області у службу автомобільних доріг України. Ця дорога є включена у Карпатське коло. Є перспектива на другий рік мати там хорошу дорогу з поточним середнім ремонтом. У 2018 році намагання відремонтувати аварійний шлях були. Тоді виготовили кошторис, оголосили тендер. Та коштів для ремонту забракло. Цього року дорожники знову приїздили, аби зробити обстеження дороги. Проведено обслідування цієї дороги, є акт обстеження, направлений у службу місцевих автомобільних доріг. У Закарпатській області є спілкування з керівництвом СМАДу, з Владиславом Данилом, і є їхні запевнення, що буде проведений ямковий ремонт і частковий ремонт суцільним асфальтом. У селищній раді чекають ремонту вже незабаром. Та чи будуть на це кошти, наразі питання відкрите. Місцеві ж сподіваються, що аварійний шлях таки відремонтують.